міцні рукостискання й обійми. Почесна варта й обмін подарунками вже з трапу літака. З такими почестями в Санкт-Петербурзі російські чиновники зустрічали лідерів країн Африки. Не вистачало хіба що червоної доріжки. Після зриву Москвою Чорноморської зернової ініціативи Путін вирішив зібрати африканців у себе. Яка мета? Російський диктатор прочитав протокольно та з листочка. Африканський континент становиться новим центром сили. Його політична та економічна роль росте в геометричній прогресії. І з цією об'єктивною реальністю всім придеться вважатися. Російські пропагандисти саміт назвали цитую дипломатичним проривом. От тільки вони чомусь забули зазначити, що загалом зібралося аж 17 африканських лідерів. Це дані британської розвідки. В доповіді також наголосили, для порівняння, участь в аналогічному заході востаннє взяли більше 40 очільників держав Африки. Та Путін, частуючи та нахвалюючи гостей, продовжував говорити про розширення та углублення зв'язків. Столь представительний состав учасників, собравшихся в нашій северній столиці, як ми називаємо Петербург, убедительно свідчує о взаємному стремленні Росії і государств континента розширяти і углублять взаємовигідні зв'язки і контакти. Серед головного російський диктатор наобіцяв африканцям замістити постачання зернових із України. Декому навіть безкоштовно. Однак цьогоріч лідери країн Африки повели себе зовсім не так, як того очікував сам Путін. Попри обіцянки і щодо зерна, і щодо виділення фінансів, більшість африканських представників закликали президента країни-агресора повернутися до зернової угоди та нарешті припинити вторгнення до України. І були у своїх заявах досить конкретні. Я очікую, що питання зернової угоди буде вирішене. Саме так будуть враховані потреби всіх сторін. І це покладе кінець постійному зростанню цін на зерно. Ця війна повинна закінчитися. І вона може завершитися лише на основі справедливості та розуму. Перебої з енергоносіями та постачанням зерна мають припинитися негайно. Зернову угоду треба продовжити на благо всіх народів світу, зокрема й африканців. Африканські лідери не лише дали зрозуміти, а й прямо сказали, невідновлення зернової ініціативи може призвести до погіршення відносин. До прикладу, президент Південно-Африканської республіки Сиріл Рамафоса наголосив, африканці приїхали до РФ, цитую, не за дарами. Та теж, як і його колеги, закликав Путіна закінчити вторгнення до України і повернутися до Чорноморської зернової ініціативи. Ми зібралися тут не для того, щоб благати про якісь пожертви зерна для нас. Ми вважаємо, що ми маємо право закликати до миру, тому що ця війна впливає і на нас. Продовольча безпека під ризиком. Ціни зростають і вартість життя в наших країнах стає вищою. Тому ми переконані, що це і в наших інтересах теж, щоб наступив мир. Тож, попри численні двосторонні зустрічі, обіцянки та запевнення, що Росія може бути надійним партнером, Путін, здається, так і не переконав в цьому учасників форуму. Серед інших його заяв – звинувачення. Мовляв, це києві партнери зірвали зернову угоду та не хочуть завершувати війну. Водночас у Королівському об'єднаному інституті оборонних досліджень переконані. Путін, по-перше, спробував продемонструвати відсутність ізоляції. По-друге, неефективність західних санкцій. І, по-третє, заручитися підтримкою африканських країн у своєму рішенні вийти з зернової ініціативи. Для Путіна було важливо показати, що, мовляв, дивіться, Росія не ізольована. Росія хоче запропонувати Африці свої прямі поставки зерна. Путін прагне легалізувати руйнування зернової угоди, запропонувати альтернативні шляхи та вкотре сказати світові свій наратив, що нібито більшість зерна з України йде до Європи та Туреччини, а не Африки. А у Білому домі зазначають, все більше країн Африки починають усвідомлювати, поглиблення відносин із Москвою не вирішать їхніх проблем. Координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі наголосив, чимало африканців розуміють, що саме безрозсудні рішення Путіна вторгнутися до України та вийти з зернової угоди й призводять до продовольчої нестабільності та голоду в їхніх країнах. Владислав Політ, подробиці.
телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».